це пісня нашого хіт-параду. Блін, таке враження, що я за М1 не виходив. Отже, друга пісня нашого хіт-параду від команди Олег ТБ та Івана Люленова. Зустрічайте! Поїхали! Товариство, хочемо бути з вами чесні. У нас зараз не стоїть завдання заспівати вам якусь красиву пісню. Ми зараз хочемо зробити збір для 24-ї окремої механізованої бригади. На екранах ви бачите QR-коди, за допомогою яких ви можете задонатити на наш збір. Чекай, а в нас вийде? Ну, а ні. Дивись, скільки людей в залі. Це ж кожен кидає по 10 гривень, і ми закриємо збір. А якщо по 100 гривень, то ми закриємо, відкриємо і ще раз закриємо. О. Ну, а тому, хто задонатить, ми побажаємо щастя, здоров'я, намногая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Хлопці, хлопці, тут прийшов перший донат 100 гривень від людини в залі. І людині в залі ми бажаємо щастя, здоров'я, намногая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Прийшов ще донат від котика. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу. Ще 600 гривень з коментарем «Закрийте рот». Виконуєм. Хтось скинув 100 молдавських лей. Авимбале, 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 авимбале. Так а що це означає? Не повіриш. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Ще прийшло з коментарем, ви вживу погано співаєте. У нас є фонограма. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Прийшло 3 гривні з коментарем, вибачте, але в мене тільки готівка. Це не проблема, у нас для готівки є цей прекрасний чоловік. Всім, хто готівкою донатить, ми заспіваєм, самі вгадайте, що. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Степаненко, давай, давай. Літа, многая літа, многая літа, многая. Так, є ще донат від Івана Л. З коментарем, нехай Іван Люленов заспіває свою улюблену пісню. О, так неочікувано! На все, що треба, для тебе зароблю. Якийсь парше вдома торшер і сир дорблю. Що там, накапало? Ніхто нічого не кинув. Почув. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Так, є ще донат з коментарем. Заспівайте «Многая літа» в стилі Лінкін Парк. Ну це неможливо, хлопці. Вони кинули 900 гривень. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Хлопці, в нас вже закінчується час, а збір ми все-таки ще не закрили. Хто би нам допоміг? Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Так, із залу ми гроші позбирали, а зараз усім телеглядачам, хто задонатив, ми вам разом з усім залом бажаємо щастя, здоров'я, намногая і благая літа. Всі разом! Многая літа, многая літа, многая літа, многая. І усім, хто реально донатить, хто розуміє, наскільки це важливо і необхідно, ми вам дякуємо і бажаємо щастя, здоров'я, намногая і благая літа. Ще раз! Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Дякуємо! Олег ТБ! Олег ТБ!
Олег.